самі такі ключові слова в кінці. Це ми одну колядку, так, ми не будемо вас мучити. Ми одну колядку, тому що, ну, в принципі, і такий період, що і не співається. От, але цю колядку ми вирішили заспівати до кінця. Тому що кожен із нас, правда, Матір Божа ходила, Матір Божа стукалася. І ніхто її не пустив із багатих. Та й бідні теж. Але один знайшовся, який пустив, і то, я просто поділюся з тобою. Те, що в мене є, від щирої серця, від щирої душі. І от, дійсно, коли ми співаємо ці слова, навіть на репетиції, коли я вперше почула, як співали жінки, я просто дійсно не могла утриматися від сліз, тому що... Христе, я!
немає, але печиво, яблука і грушки, будь ласка, всі, хто був присутній, пригощайте. Дай Боже, ладовиться всім разом.